Після закінчення технікуму навчальний центр у Прибалтиці, потім розвідрота у складі гвардійського полку в Афганістані. Було неймовірно складно, згадує Микола Дробот. Найтяжче – втрачати друзів. Що хлопці до сих пор сняться, які не прийшли. Ну, от, я був, наприклад, знаком з цим хлопчиком, з Дімою Сушко. Держимо друг друга, як можемо. Якщо у кого щось трапляється, то стараємося допомогти, чим можемо. Кавалер двох орденів Червоної зірки Микола Дробот, як і його побратими, у цей день приходять до цього пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. В останні роки тут згадують і тих, хто не повернувся з боїв на сході країни. І поки буде наша пам'ять жива про наших хлопців, їх ніхто не забуде. Ми не дамо забути, тому що це наша історія. Міський захід об'єднав криворізьких афганців і родини загиблих воїнів-інтернаціоналістів біля меморіального знаку в парку «Ювілейни». Тут у пам'ятний день відбувся урочистий мітинг-реквієм. Велика шана і велика подяка вам за ваш подвиг. Поставили храм і назвали вулиці, багато меморіальних комплексів. А головне, що ми не забуваємо тих, хто пішов, тих, хто загинув в Афганістані, і тих, хто після цих подій померли від ран. Все робимо для того, щоб підтримати велику армію наших ветеранів. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять хлопців, хто не повернувся. І це для нас з одного боку свято, з другого боку це пам'ять і горіч наших за тих, хто не повернувся. Тому ми сьогодні тут. В авіації служили, да, багато хлопців туди відвозили живими, а туди грузом 200 приходилось. Звісно, жалко хлопців. Цей день як би в какой-то степени и праздничный, потому что как бы мы вышли из войны, не окончили ее, а просто вышли из нее. Она там до сих пор продолжается. Другое – это память о наших побратимах, которые погибли в той афганской войне. Кто повернулся живым, згадає тих, кого не повернути, бо вірний друг там згинув. Ігор Кононенко, Олена Мухіна, Владислав Талалай. Цей день.